вітання усім, хто зараз з нами в ефірі новини. У Тернопільській музичній школі номер 2 відбулася акція протесту проти зміни цільового призначення земельної ділянки, яка, за словами голови профкому навчального закладу Оксани Лешків, знаходиться у постійному користуванні навчального закладу згідно із законом про позашкільну освіту. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Голова профспілки музичної школи розповідає, що на території навчального закладу хочуть збудувати багатоповерхівку. Це й викликало спротив педагогів та батьків, діти яких здобувають тут музичну освіту. За словами Оксани Лешків, будь-яке будівництво на пришкільній території є незаконним і може призвести до руйнування існуючої будівлі. На генеральному плані, який ми побачили на сайті міської ради, вже видно розподілення цієї землі, що вже певну ділянку цієї землі хочуть змінити цільове призначення. Тому ми виступаємо категорично проти зміни цільового призначення цієї земельної ділянки, оскільки по статті 27 освітянські землі не підлягають вилученню і будівництву інших забудов, окрім будов, які обслуговують заклад освіти. Всі проти цієї забудови, тому що це може бути знищенням будівлі школи взагалі. Викладач школи, педагог з 40-річним стажем Вікторія Валентієва зауважує, проблеми з відчуженням території навчального закладу розпочалися ще кілька років тому. Наш директор захотів збудувати нашій школі великий концертний зал, якого ми не маємо, щоб всі діти мали де виступати, мали виступати запрошені гості, запрошені музиканти. Була запрошена комісія на огляд території для збудови залу. Зал нам не почали будувати, але люди, які приходили роздивлятись територію, побачили дуже ласий шматочок землі. І від того часу почався, аби сказала, пресінг на нашу адміністрацію. Почали заставляти просто наших заучів, директора, підписати документ на дозвіл відчуження території. Педагоги кажуть, відстоюватимуть інтереси свого навчального закладу на сесії міської ради. Вони підготували листа-звернення за підписом 87 членів колективу з вимогою скасувати зміни до генерального плану Тернополя щодо земельної ділянки площею 0,76 гектара за адресою вулиця Пушкіна, 4. Мама двох учнів школи Лесяна Туркач цілковито на боці педагогів. Батьки насправді обурені тим, що збудуйте якусь школу для дітей, дайте дітям можливість розвивати їхні таланти, зробіть щось. Зруйнувати може кожен. Для чого? Нема місця в місті, де побудувати багатоповерхівку. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Тернополянам безкоштовно вимірювали тиск, рівень цукру у крові та надавали медичні консультації. У 6 мікрорайонах обласного центру відбулася акція «Квітка добра і милосердя». Волонтерами були студенти медичного університету, технічного коледжу та працівники центру здоров'я. У рамках акції також збирали гроші на потреби Товариства Червоного Хреста. Тернополяни пожертвували 3 тисячі гривень. Усім, хто давав гроші, дякували нарцисами. Сьогодні виключно для потреб Червоного Хреста, тому що люди звертаються до нас зі всякими потребами. Це є і на ліки, і на матеріальну допомогу на лікування, також і гігієнічні набори хочуть, також і продукти люди хочуть, памперси. Щоб це все було за щось купити, ми проводимо таку акцію. Іван Хворостецький «Малярство» – це 60 робіт із фондів Тернопільського художнього та краєзнавчого музеїв, представлених на виставці з нагоди 130-річчя від дня народження відомого живописця, педагога, майстра ліричного пейзажу. Там побувала наша Анжела Шова. Іван Хворостецький народився на Тернопільщині, розписував церкви, працював в іконописних майстернях, згодом вчився живопису у найкращих художників того часу. Але його життя ніколи не було легким. Хоча, наприклад, картина «Пралі» у 1928 році навіть була показана на бієнали у Венеції, де отримала заохочувальну премію. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда каже, де нині знаходиться ця робота, невідомо. Можливо, у якійсь приватній колекції, адже Іван Хворостецький був непересічним живописцем. На цій виставці нас представлені його картини, які представляють сільський побут, околиць Почаєва, а також
морські краєвиди, які він змалював під час перебування у Гурзуфі. Ну, скажімо, у нас в музеї зберігається 43 етюди, і із них 25, тобто більша половина, саме виконані ним у Гурзуфі. До рідного Почаєва Іван Хворостецький повернувся наприкінці свого життя. Зараз у хаті, де він колись проживав, відкрито його музей. Художник залишив по собі понад 200 творів. Деякі з них зберігаються в Кременецькому краєзнавчому музеї та Національному художньому музеї України в Києві. Усі довоєнні твори митця згоріли. З того періоду збереглося лише 4 роботи. Як розповів директор Тернопільського краєзнавчого музею Степан Костюк, у їхній збірні 249 робіт живописця і навіть особисті речі – окуляри, годинник та найцінніше – етюдник. Саме на ньому він творив свої найкращі полотна – пейзажі та натюрморти. У палітрі майстра – ніжні, спокійні, світлі кольори, хоча життя не раз випробовувало його на міцність. 1943 року волею долі Хворостецький приїжджає з Києва в Почаїв. Наприкінці війни потрапляє снаряд в його майстерню, і роботи згорають. І після того Іван Хворостецький проявляє силу волі і відновлює свій доробок. Журналіст Михайло Ониськів переконаний, малярство Івана Хворостецького – це цілий вагомий пласт українського живопису, абсолютно європейського і сучасного. Уперше на цій виставці я побачив Хворостецького як мариніста. Подивіться, його пейзажі, замальовки від Ялти до Гурзуфа та інші, він постає в зовсім іншій іпостасі. Чому? Тому що так відобразити корабельні ті офорти та інші замальовки міг тільки людина, яка побачила це все на свої очі. Ну і потім наш час. Не наш час, а його час, який відтворений абсолютно з достовірною умовою. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Нацькував собаку – відповідай. Власникам тварин у Верховній Раді підготували законопроект. Згідно із документом, посилиться відповідальність для господарів. Так, утримувач тварини, яка напала на людину, буде оштрафований більш ніж на 1000 гривень. У Європі, якщо нацькував собаку, то штраф 14 тисяч євро або 14 років ув'язнення, якщо це призвело до смерті. Також в законопроекті зазначено, що створять окреме відомство – екологічну поліцію. Наразі у Тернополі штрафувати власників собак за напад їхніх домашніх тварин на перехожих має патрульна поліція. Я вважаю, що дана ініціатива є на часі і вона доречна, оскільки таким чином, принаймні, буде стимулювати відповідальність власників собак щодо своїх вихованців. Я вважаю, що в будь-якому випадку навіть сама маленька собачка, вона повинна бути, пройти курс слухняності, дресування, принаймні, щоб виконувати оці накази господаря. Однак, перш ніж запроваджувати такі штрафи, я вважаю, що держава мала би і забезпечити можливість тим господарям цих собак чомусь навчити. У нас на сьогоднішній момент в Тернополі навіть немає толком місць для вигулу собак. Собак таких серйозних пород, службових пород, зокрема, до яких потрібно мати підхід, вміти знати зоопсихологію, то не варто таких собачок там давати і купляти, бо дитина захотіла. Там, от ми зараз зустрічаємо багато таких 15-16-річних хлопчисок, ходять з американськими сафаршистськими тер'єрами, з підбулями, з німецькими вівчарками. Це хороші собачки, вони розумні, немає поганих собак, є недолугі господарі. Поліції це не цікаво, оскільки на сьогоднішній момент це адміністративна відповідальність, за яку їм, скажімо, там ніяких зірочок і не покладуть. Тому вони і не хочуть особливо цим займатися, оскільки це не дає їм якихось показників. І в такому випадку просто сама людина вже вона вже там вживає заходів, якщо вона таки хоче довести і покарати того власника, то вона вже вживає заходів для того, щоб знайти тих свідків, знайти якісь фото-відеофіксацію, щоб довести, що саме ця собачка здійснила саме той укус. А оскільки буде штраф високий, то відповідно це буде наповнення з державного бюджету, то я думаю, що правоохоронні органи будуть трошки їх по-іншому реагувати. Так. Два
26 робіт, виконаних у різних стилях та техніках, об'єднав у виставці під назвою «Чумацький шлях» художник Юрій Чумак. До експозиції увійшли роботи автора різних періодів творчості. Вперше Юрій Чумак представив на огляд публіки свої графічні роботи. Виставка діятиме у бібліотеці номер 4 для дорослих впродовж 2 тижнів. Виставка ретроспективного характеру. Тут у мене ранні твори є і останні твори є. Я хотів оцею виставкою завершити свій творчий шлях, тому що я вже не молода людина, мені вже за 80, і ну, хочеться підвести риску і вже доживати якось так. Ну, я знаю, як вдасться мені. Тяжко планувати наперед, тим більше в моєму віці. Ну, я так вирішив ну, просто завершити свій творчий шлях. Значить, тут роботи різножанрові, тому що, як правило, я працюю в різних жанрах, мене все цікавить абсолютно. Тут є історія, тут є наша культура, етнографія, народні традиції, пейзажі, натюрморти. І то, що мене завжди хвилювало, і то, що мені подобалося, я завжди намагався втілити це в своїх творах. 77 хористів з Америки приїхали до Тернополя, аби помолитися за мир в Україні. Диригент хору Ларі Грейсон каже, до туру музиканти готувалися більше року. Побувала на концерті Богдана Сарабун. Ларі Грейсон диригує хором «Мастер Сінгерс» 8 років. Чоловік каже, для туру вибрали 12 духовних пісень про Воскресіння Христа. Виконують їх у стилі релігійного блюзу. Родзинкою концерту має стати пісня українською мовою. Ми приготували одну пісню, там частина пісні співається українською, але на сьогодні ми її не могли нормально відпрацювати, тому презентуємо її лише на завтрашньому концерті, тому що не хочемо українську псувати. Слова вчили довго, бо для нас це трохи заважко, але будемо завзято працювати надалі. Керівник благодійної організації MGI Майкл Гот, який організував тур, розповідає, завітати в Україну з хором «Мастер Сінгерс» хотіли давно. Він вважає, що духовна пісня у такий важкий час для країни, у якій виступають, має об'єднати людей і подарувати надію на перемогу. Ми звертаємося до публіки з декількома речами. Ми живий доказ, що Україна не забута у світі. Є люди у самому центрі Сполучених Штатів Америки, які Україну як державу люблять. Ми приїхали, щоб встановити дружні стосунки для того, щоб підтримувати людей і для того, щоб дати їм надію. Голова Тернопільського оргкомітету з підготовки концерту Іван Гонтар каже, Тернопіль став першим містом у турі хору, тому що тут проводять єдиний в Україні міжконфесійний фестиваль духовної музики. Я думаю, що точно вони захочуть вернутися ще раз. Або інший Майкл Гол запросить ще один хор, можливо, з іншого штату, Техасу чи Місісіпі. Ми не знаємо, але ми будемо раді цьому. Так що, я думаю, Тернопіль залишить таку частинку в їхніх серцях. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. Шість команд військових частин оперативного командування «Захід» із різних міст України приїхали до Тернополя на змагання із кросфіту. Учасники виконували вправи на силу та витривалість, використовували як спортивний інвентар, так і підручні знаряддя. Ящики від боєприпасів, колеса вантажівок, штанги і гирі. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Сергій Земляков з Мукачева вперше бере участь у таких змаганнях. Військовослужбовець розповідає, найважче підіймати 25-кілограмовий ящик від боєприпасів. Згадує, коли воював на Сході, тренувався за схожою методикою. Тут ми розбиті на навчальні точки, де ми виконуємо вправи. Потрібно зробити як найбільше раз. Я як брав участь з ящиком, я був останній, то в мене було найтяжче цей ящик. Військовослужбовець Тернополя Євген Бардач виконував завдання на перекидання 100-кілограмового колеса від вантажівки. Хлопець каже, вправа складною не здалась, бо перед службою в армії займався важкою атлетикою. Перекидалось воно більше 20 разів. Важко, не важко. Кожному своє, скажімо так. Кросфіт – це тренувальна методика, розроблена у 2000 році у США Грегом Гласманом та Лореном Дженай. Вона базується на силових вправах, які виконуються із високою інтенсивністю. У світі кросфіт застосовують для фізичної підготовки військовослужбовців і бійців спеціальних підрозділів, каже майор Ігор Войцехівський. Це багатофункціональний вид спорту. Ми зараз вивчаємо досвід кращих країн.
НАТО. На виході ми повинні отримати людину, яка має залізне серце, в першу чергу, і залізний корсет, тобто ідеального воїна. Цей досвід поширюється більше, він отримав розвиток в Сполучених Штатах Америки. Учасники виконували комплекс справ на швидкість, жимлежачи, піднімання по канату, підкидання 9-кілограмового м'яча у висоту. Військовослужбовець з Рівного Андрій Кожух у змаганнях з кросфіту бере участь вдруге. Сам кросфіт по собі важкий, а зараз у цьому другому комплексі саме важке, мені здається, що було канат. За результатами змагань з переможців сформують команду, яка 30 квітня поїде на чемпіонат першості сухопутних військ Збройних сил України у Херсон. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. На цю годину у мене все. Зустрінемося о 20:30. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне мирного і сонячного неба. Побачимось.